раніше. 2 вересня 1996 року в Україні відбулася грошова реформа і не надто любі населенню купонокарбованці. Тут має бути жарт про те, скільки ж тоді було мільйонерів через шалену інфляцію, але не смішно поступилися місцем її величності українській гривні. Проте найкрасивіша валюта планети цей статус офіційно так і не визнали, але ми сумнівів не маємо, має значно давнішу історію, аніж усього 27 років. Редакція НАУ на честь річниці запровадження гривні пропонує разом впевнитися у тому, що наша грошова одиниця, як і наша держава, сягає тисячолітніх глибин. Гривня у Київській Русі. Сама назва, на переконання істориків, походить від «гривна», нашій на прикрас ад слово «грива» теж споріднене. Спершу у 8 столітті це була міра ваги, а у Київській Русі тоді платили здебільшого арабськими дирхамами. Нічого дивного, торгівля зі східними країнами була дуже жвавою, тому було зручно розраховуватися їхніми грошима. Поступово дирхами на вагу почали прирівнювати до гривні, вагова одиниця ставала лічильною. І вже в 11 столітті з'являється знайома нам з підручників історії монетна гривня, от тільки вона зовсім не була по-монетному круглою. Це був ромбовидний злиток, який нині можна побачити у вигляді логотипу Національного банку України. Гривня залишалася валютою Русі до 14 століття, а під час навали татаро-монголів її почали ділити, рубаючи напіл, рубаючи, так, саме тоді, років так на 600 пізніше, з'явилося слово «рублі». Що з обличчям болотяні. Ой, що дуже плохо. І не важно, що у тебе момент написано. Як це взагалі все розуміє? Що за істерика? Хватить ныть! Мене можна ігнорувати. Друзі, реєструйся в Сенсбанк та отримуйте 100 гривень посилання в коментарі до цього відео, які зможете одразу вивести собі на картку. Та ще за кожного друга, який зареєструється по вашому посиланні, ви отримаєте 100 гривень. І це ще не все, якщо по вашому посиланні зареєструються 5 друзів. Ви отримаєте ще 500 гривень. В цілому це вже 1000 гривень. Також тут є можливість відкрити картки, є підтримка та є відновлення. Та замовити їх в пластику. Купувати військові облігації. Цей банк перший в Україні, в якому ви можете продавати куплені вами облігації. Реєструйся посилання в коментарі та в описі цього відео. Українська Народна Республіка постала у 1917 році і спершу Центральна Рада обрала валютою карбованець, який, згідно з офіційними документами, дорівнював 0,774 тисячних грама золота. Дизайн купюри створив видатний художник-графіст Георгій Нарбут, це його стиль надихнув дизайнерів на створення шрифтів Сенсбанк. Нарбут звернув увагу на те, що давні злотники та срібняки князя Володимира Великого позначалися тризубом, його родовим знаком. Цей же символ художник обрав і для оформлення нової грошової одиниці, і фактично йому ми завдячуємо тим, що тризуб став державним гербом України. У січні 1918 року Українська Народна Республіка була проголошена незалежною, а вже в березні була запроваджена нова грошова одиниця – гривня. Цікаво, що копійок не було, гривня поділялася на 100 шагів. Номінал банкнот – від 2 до 2 тисяч. Гетьман Скоропадський замість гривні знову постановив використовувати карбованець. А директорія Країнської Народної Республіки, прийшовши до влади, повернула гривню. Такі гойдалки, які в цілому розбрат серед учасників Української революції, ні до чого хорошого не призвели, про незалежність довелося знову забути на 70 років. Сучасність. Незалежна Україна спершу отримала тимчасову валюту купонокарбованці. І лише через 5 років після проголошення самостійності, 2 вересня 1996 року, за курсом обміну 100 тисяч карбованців в кишенях українців опинилася гривня. За 27 років Національний банк України встиг змінити вже 4 дизайни банкнот та додати до стартового розтеру 1, 2, 5, 10, 20, 50 і 100 ще 3 номінали, 200 у 2001 році, 500 у 2006 році та 1000 у 2019. Щодо монет, то їх нині в обігу 6, 10 копійок, 50 копійок, 1, 2, 5 і 10 гривень. Старі копійки номіналом 1, 2, 5 і 25 з 2020 року вже не є платіжним засобом, проте до кінця вересня 2023 року їх ще можна обміняти в уповноважених банках.
Що ще цікавого? Розтиражоване твердження, що Міжнародний фінансовий банк у 2008 і 2013 році визнавав гривню найкрасивішою валютою світу, насправді фейк, але для нас вона все одно найкраща посмішка. Усього в обігу перебувають близько 3 мільярдів банкнот. Щороку 20% з них зношуються і потребують заміни. Гривню намагаються підробити у 3 рази рідше, ніж євро. Є сенс пишатися своєю валютою. Бережіть себе!